Заслужений художник України, лауреат премії «Людина року 2015» Євген Удін запрошує тернополян на персональну виставку. На її відкритті у Тернопільському кооперативному коледжі побувала Світлана Шумна. Мандрувати світами Євгена Удіна, справжнього співця міст, це не тільки проходити вулицями і провулками, зазирати у вікна старовинних будинків, милуватися вишуканими архітектурними ансамблями, а це передусім насолоджуватися красою досконалих ліній, чудових стриманих тонів, класично гармонійних контурів, філігранно відточених деталей, де краса зведена у культ. Ці слова мистецтвознавця Петра Сороки – своєрідна квінтесенція виставки знаного у світі художника-графіка Євгена Удіна. Людина неперевершеного таланту, людина, яка вклала душу, серце в наше рідне місто. Людина, яка об'єднує Україну. Художники все розставляються в арт-галереях або у музейних залах виставкових. А сьогодні Євген Тимофійович, як і завжди в своєму житті, він поступає нестандартно і каже: «Ні, я буду там, де є багато молоді, де прийдуть мої друзі». Народившись у Донецьку, Євген Удін в творчому вимірі – незаперечний доказ духовної єдності українців. Обожнює Львів, де навчався в поліграфічному інституті, любить Тернопіль, адже тут живе і творить, багато працює з молоддю, ділиться досвідом постійного пошуку. Уже створена група, яка називається «Удін і компанія», яка планує, по-перше, готувати дітей, піднімати загальний культурний рівень, проводити різні заняття. В цю групу входять знані, відомі художники Тернополя. Всі вони сьогодні є на цій виставці, і нам приємно сьогодні зробити урочисте відкриття персональної виставки графічних робіт цього художника. В нього за плечима багато величезний досвід. Виставка – то є звіт художника перед громадськістю, перед тернополянами, перед моїми друзями, які прийшли, то є приємно художнику, бо він працює в майстерні завжди сам на сам, зі своїми задумами, своїми мріями. І коли то є оцінка вже громадськості, значить не зря він працював. У вас є творча колекція картин про міста, розмаїті міста України. Так. Яка з тих картин найпам'ятніша? Львів. Щоразу персональна виставка для художника – це можливість діалогу з колегами, шанувальниками, з творчою молоддю. Мені дуже подобається і насправді я завжди хотіла мені навчитись малювати так, як він. Тобто я теж хочу стати графіком і він для мене як, не знаю, стимул. Мені просто що заради цікавості подивитися, як воно. Фактично я перший раз чую про нього, але поки що мені подобається те, що я бачу. Ваші естетичні враження від творчої... Так, мистецька картина Удіна. Знаєте, ми дуже вражені. Це взагалі такі шедеври, такий талант. І це все наш український художник. Я тільки що прийшла і хочу зрозуміти ті картини, бо я дуже мало знала про Удіна. Але я прочитала оце і думаю собі, дійсно, яка фантазія і скільки треба вложити різних елементів, щоб створити одне полотно. Євген дуже молодий, і дуже в нього ці речі, хай будуть ці його всі натхнення, далі на 100 років. Протягом місяця з 16 лютого до 16 березня пошановувачі творчості Євгена Удіна зможуть відвідати виставку у Тернопільському кооперативному коледжі.